Вітаю усіх наших глядачів в ефірі «Телекур'єр». У студії новин для вас працюють Анастасія Полєшко та Галина Воротнікова. Сьогодні у випуску про таке. Масове отруєння у Бердянському дитячому таборі, завезена інфекція чи недбальство персоналу? А этот оздоровительный, как лагерь, лазурный, нет и не было выдано. Как они участвовали в тендере, это уже будет вопрос, называется, будет заниматься прокуратура. Санитарные книжки на вчерашний день были у троих из 17. Навіщо нам бути разом? У Запоріжжі дискутували щодо єдності з Донбасом та Кримом. Ближче к територіям прифронтовим більш мілітарні настрої, але з іншого боку цінність людського життя вона більше піднімається, більш гостро для людей. З іншого боку, якщо ми беремо подалі від фронту, тут більш компромісно налаштовані. Найстрашніший під'їзд 2017. Який він? Тільки розбиті, рами не закриваються, зимою сквозняки, всі батареї отоплення зрізані. Масове отруєння дітей у Бердянську. На території санаторію «Лазурний» у спеціально організованому дитячому таборі відпочивала малеча здебільшого з Дніпра та кілька з Вільнянського району. Загалом понад 250 віком від 10 до 17 років. Перша зміна приїхала 11 липня, а вже за 4 дні почалися скарги на погіршення самопочуття. Відправили дітей на оздоровлення. Отримали зворотній ефект. Батьки, яким діти почали телефонувати зі скаргами на гострий головний біль та нудоту, обмінювалися інформацією в соцмережах. Мовляв, харчування підкачало, через це й захворіли. Це не пищевое отравление, тому що пищевое отравление так не проходить. Вот. Это они обращались там периодически там в один день, во второй день, но это были единичные случаи. И начали массово обращаться вчера. Работают у нас эпидемиологи, работали инфекционисты, вот, которые приняли решение не госпитализировать детей, потому что оснований для этого нету. Однак ті, хто постраждав найбільше, нині ж в лікарні. Першому у таборі занедужали двійку дітей. За кілька днів схожі симптоми з'явилися ще у двох десятків. Під наглядом бердянських медиків вони будуть ще 3 дні. Стільки ж працюватиме спеціальна комісія в таборі, де мали оздоровитися діти. Результати епідеміологічної експертизи будуть відомі 24 липня. Однак уже зараз на поверхню спливла й інша проблема. Официально на сегодняшний день разрешительных документов на этот оздоровительный, как лагерь, лазурный, нет и не было выдано. Как они участвовали в тендере, это уже будет вопрос, называется, будет заниматься прокуратура. Санитарные книжки на вчерашний день были у троих из 17. Взяты все эти пробы, получается, и по питанию, и воды, и смывы с рук, и смывы, получается, самого пищеблока, который арендуется. У нас лагерь находится при санатории. Здесь как бы казус такой юридический. У нас нет отдельного юрлица лагеря, он входит в филиал санатория «Лазурный». Сейчас мы все контролируем, работают со вчерашнего дня врачи, лаборатория. В понедельнику будут все анализы. Скорее всего, это ротовирусная инфекция, которую, возможно, дети привезли с собой. Втім, у фахівців є підозра, що причиною зараження могло стати недотримання гігієнічних норм у харчовому блоці, котрий орендували для забезпечення всіх відпочивальників. За фактом відкрити кримінальне впровадження за ознаками статті 325 Кримінального кодексу України, порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масових отруєнь. Другу добу у запорізькій лікарні перебуває 4-річна Даша Яковлева з Мелітополя. Перша операція для маленької пацієнтки завершилася успішно, але попереду ще дві. 70% опіків тіла дитина отримала внаслідок нещасного випадку після забавок із сірниками. У нас пічки лежать постійно на холодильнику. Холодильник висотою, як я. Старшенька, вона у нас шкодлива, взяла стула, залізла, в ці спички взяла. Ну, Даша знайшла їх. Ну, що случилось? Ми сиділи, я з роботи прийшла, муж днем, ну, як з ночної прийшов з роботи, а я вечером прийшла з роботи. Ну, сіли поужинали, всі поужинали, як би, і сіли телерозсмотреть. Ну, як об'яснити? Секунда дело. Платьице на ней было длинное, но она подпаливала, и она на него попала, это все огонь. И она, я смотрю на нее, то говорит, я быстро срываю все с нее. Там за живое не было, за что и браться ребеночка.
Матеріальна допомога сильно нужна дуже. Ну, мені в силах просто. Тільки на медичні препарати щодня родина Яковлевих витрачає понад 5000 гривень. І цього недостатньо. Дівчинка потребує негайної пересадки шкіри, що вартує близько 100 тисяч гривень. Кошти необхідно зібрати протягом 2 днів. Допомогти врятувати життя дитині можна, зробивши переказ за реквізитами, що вказані на екрані. А також здавши кров у 5-й міській клінічній лікарні для Даші Яковлевої. Між селами Лисогірка та Біленьке зайнявся сухостій. Повідомлення до служби порятунку надійшло 18 липня о півдні. Наступного ж дня засохлі дерева горіли в плавневій зоні острова Хортиця о 16 годині. Вогнеборці проводили перевірку осередків горіння на наявність тління. І вже о 17 годині 51 хвилині рятувальники ліквідували загорання. На місці події працювало 2 мотопомпи, 1 одиниця техніки, 1 рятувальний катер та 16 рятувальників. Заручилися підтримкою фермерських господарств для відвезення води та пристосованій техніці. В обох випадках гасіння ускладнювали пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Тим часом застерігають громадян не кидати недопалки цього року у траву чи на узбіччя доріг. Забороняється також самовільно випалювати рослинність або її залишки. У спекотну погоду це створює особливу небезпеку. Збереження єдності країни – це запорука її успіхів. Але як повернути Донбас та Крим? У Запоріжжі над цими питаннями міркували громадські діячі та фахівці Центру політичних досліджень, які вивчають думки представників різних регіонів. Чи знайшли відповіді, дізнавалася Інна Халев. Обмінятися думками зібралися переселенці, учасники АТО, волонтери, громадські активісти. Впевнені, для збереження єдності держави боротися потрібно не тільки за територію, а й за громадян. Частково ми просунулися до мети, бо хтось буде читати, слухати, дивитися і думати, запустити процес осмислення того, що відбувається, це вже, значить, розпочати роботу. Можливо, сьогодні з боку уряду робити певні кроки на зустріч тим людям, які, ну, нашим співгромадянам, які живуть сьогодні на цих територіях. Є так чи інакше спільне уявлення в тому, що потрібно, скажімо, підтримувати звільнені території, можливо, більш активну політику там з боку держави. Олена Зиновенко 4 роки тому переїхала з сином з Горлівки, оговтавшись від пережитого, активно взялася за громадську діяльність. Допомагає таким, як вона, аби разом змінити країну на краще. Тому що мій вже дорослий син, він покидати цю країну не хоче. Він хоче закінчити інститут, він хоче тут працювати. Я, да, за інформаційну усилену політику, іменно тому, що ми привезли сюди замечательних дітей. Вони тут ростуть, вони взрослеють. І все, що ми в них зараз вложимо, це нам потім дасть, ну, я вважаю, грандіозні плоди. Організатори діалогового майданчика відвідали Вінницю, Івано-Франківськ, Харків та Краматорськ. Впевнені, це гарна можливість надати представникам громадськості можливість спільно вирішувати найскладніші питання. Ближче к територіям прифронтовим – більш мілітарні настрої. Але з іншого боку, цінність людського життя, вона більше піднімається, більш гостро для людей. З іншого боку, якщо ми беремо подалі від фронту, тут більш компромісно налаштовані настрої людей. Ми все ж таки маємо говорити перш за все про людей і вже через призму людей говорити про території, говорити про інші речі. Зараз може навіть і більша небезпека не до сказаності, не до висловленості, не до чутості. І я скажу, що от навіть в моїй групі, в нашій групі, де ми працювали, першими звучали ті, хто найбільш радикальні, найбільш активні, кому найбільше болить. Болить саме те, що мовчать. Вони сказали те, що вони давно говорили. Їх, власне, чують. Їхні позиції хтось підтримує, хтось не підтримує, тому що нема однозначної відповіді. Але їм дуже важливо. Вони коли сказали, їх почули, дослухались. Перші дослідження вже показали, протягом 3 років війни суспільство росте та змінюється. Представники різних точок зору частіше стали дослухатися один до одного. Отже, вміння чути іншого – це є надійний місток в цивілізоване майбутнє України. Далі у випуску – традиційний огляд подій.
скоротити собі віку. Стрибнувши з Аркового мосту, намагався 19 липня чоловік, якого врятували запорізькі патрульні, повідомили у прес-службі. Близько 14 години отримали повідомлення про людину на перилах мосту, яка збирається стрибнути. Співробітники поліції встигли вчасно прибути на місце. Врятований зізнався, що стрибнути з мосту хотів через особисті проблеми. Поліцейські доправили його до Дніпровського відділення та викликали швидку. 9 людей, серед них 2 – діти, потонули на водних об'єктах області протягом літнього сезону. Від початку року – 19. 143 особи вдалося врятувати. Однією з найпоширеніших причин загибелі громадян рятувальники називають купання в необладнаних місцях та вилов риби. Попри систематичне оповіщення щодо правил безпеки, люди ризикують здоров'ям та життям. Заскочили за цим і жителів Вільнянського району під час рейду місцевими пляжами, як обладнаними, так і стихійними, на часі перевірки інших територій області. Зазіхнув на святе. 19 липня в селі Дмитрівка Приазовського району з православного храму викрали позолочену чашу та декілька ікон, одна з котрих зберігалася тут із 1861 року. Нині триває реставрація, цінності перенесли до господарського приміщення. Туди, розбивши шибку, і проник злодій. Особу встановили, затриманий 33-річний місцевий житель, раніше засуджений у справах із наркотиками. Він зізнався і добровільно віддав викрадене правоохоронцям. Відкрите кримінальне провадження, санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років. Зритий танк під Мелітополем – легенда. Пошуковий загін протягом 3 днів розкопок вирив 8-метровий котлован, але слідів поховання чи бойової техніки часів Другої світової війни не виявив. Про зворотність свідчили розповіді місцевих жителів та сигнали обладнання. 74 роки тому тут штурмували оборонну лінію ВОТАН. Заплаву річки Юшанли, що стала об'єктом досліджень пошукових загонів, повернуть до ладу, повідомляє сайт РІА Мелітополь. Парадні колись, занедбані тепер. Найстрашніший під'їзд знову взялися визначати в Запоріжжі. Відповідний конкурс набув резонансу. Те, що найголовніше, допоміг у вирішенні проблеми з ремонтом. Минулорічна десятка переможців тепер цілком може претендувати на звання під'їзду найкращого. Тож акцію вирішили повторити і з'ясувалося. Нині заяв не менше. Перший під'їзд будинку номер 1 на вулиці Аваліанії в Шевченківському районі – явний претендент на звання найзанедбанішого. Заведений у 70-му році, ремонту не бачив кілька десятиліть. Цикл розбитий, рами не закриваються, зимою сквозняки, всі батареї отоплення зрізані. Проживаю в цьому під'їзді років 25. Ні разу не було у нас ні капітального, ні текучого ремонту. Стекла у нас вибиті вже 3 роки. Люди збираються і пленкою закривають. Сколько я давала заявки на 1580, ні разу ніхто стекло ні разу не ставив. У комунальному підприємстві «Наше місто» відповіли, щороку навесні здійснюють обстеження будинків для визначення необхідності ремонтів. Майстри Шевченківського територіального відділення внесли «Аваліані-1» до списків, котрі затверджує міський департамент житлово-комунального господарства. Вони подавали ці під'їзди на ремонт, на капітальний ремонт у департамент, ну, в списках. На департамент на 2017 рік. Але департамент чомусь відхилив цю заявку, не включив ці під'їзди на 2017 рік, тому їх подали повторно на 2018. Зневірившись, люди вирішили взяти участь у конкурсі найстрашніших під'їздів. Минулорічний переможець, перший під'їзд будинку номер 1А на вулиці Фортечній, не бачив ремонту 30 років. Та після тріумфальної перемоги його і всю десятку фіналістів внесли до списків на першочерговий ремонт. Тепер їх не впізнати. В кінці ноября почали робити ремонт. Дуже добросовісно. От небольшими силами, там 2-3 чоловіка в початку, потім 2 чоловіка все время працювали. Нам тут ніхто не мечтав, поміняли почтові ящички нові поставили. Зробили пластикові ці вікна, безумовно, утеплення під'їзду. Зимою чувствую сразу, моментально. Страшные подъезды – это не те подъезды, которые описанные, какие-то там, вот, в общем, грязные. Это те подъезды, которые убиты временем. Люди платят коммунальные платежи годами. И мы показываем те подъезды, в которых 20-летиями, 10-летиями не делался ремонт. Торік на конкурс «Мій під'їзд найстрашніший» подали близько 400 заявок. Нині тільки впродовж 2 днів понад сотню. Тож організатори очікують близько 1000 претендентів на звання найстрашнішого під'їзду. Результати конкурсу оголосять 5 серпня. І знову-таки домагатимуться, аби в них зробили ремонт першочергово. Адже, як свідчить практика, можливості для цього є. Галявина казок у середмісті. Житель Запоріжжя перетворює подвір'я на витвір мистецтва. Власноруч вирізбленими дерев'яними скульптурами. Перша композиція «Сова» оселилася в Дніпровському районі 1,5 роки тому. Хто її нинішні сусіди – дивіться далі.
Сова, кішка, акула та ведмідь. Цей дерев'яний зоопарк знаходиться на вулиці Тригубинка, що в Дніпровському районі Запоріжжя. Автор Олег Тобичин різьбленням по дереву захопився близько 20 років тому, після армії. Опанував мистецтво самотужки. Спочатку на побутових предметах, першими зробив рамку для фотографій та стілець. Нині вражає талантом найближчих сусідів. Тягав домой бревна. Люди йдуть з бревном, люди сміються. Йду обратно з розой, де ви купили. Я говорю, сам зробив. Ну, як так, необычно. Ну, все, мініатюра. А хто її почти ніхто не бачить. А так з'явився повод зробити красиве діло. Ну, во дворі все-таки приємно. Тут просто хочеться зробити чисто з дерева, щоб ніякої ні резини, ні пластмаси, нічого. Ну, іменно природні моменти, камінь, дерево. Інструменти та витратні матеріали купує за власні кошти. Скульптури вирізає не склеюючи, з цільної деревини, за допомогою сокири та ножів. Нещодавно отримав у подарунок від небайдужого запоріжанина нову бензопилу. Каже, такий презент значно полегшив роботу. Сміливо можна братися за габаритні фігури. Перестраиваться немножко трудно с миниатюрой на объем. То есть там соответствующий инструмент более мощный какой-то. Это те же самые ножи, там топоры, просто при ударе я больше отбиваю кусок. Так я срезаю мало, а так отбиваю топором больше. А бензопилой я отрезал еще больше. Ну, и быстрее, и ровнее, и по сучкам. И как, топорами мені приходиться обходити, а пила ріже чітко. Надихнувшись прикладом, сусід облаштували клумби з квітами, висадили дерева. Подвір'я стало взірцевим. Але родзинкою вважають галявину казок, створену Олегом Добичиним. Дуже красиво, мені подобається. Чужі люди, що заходять, завжди восхищаються. Медвежонок подобається більше всього. Тут стільки людей підходять, фотографуються з дітьми, без дітей, навіть взрослі, їм теж... Приємно стати в окруженні таких замечательних речей. Зараз майстер працює над сьомою скульптурою. Це буде лава, узголів'я котрої прикрашатимуть вовки, розповідає. Скульптуру робить на замовлення. Її розташують на острові Хортиця. Пізніше візьметься за оздоблення урочища Сагайдачного. Втім, жартує, одних рук замало. Та й фахівців із такого ремесла на пальцях злічити, тож запрошую приєднатися однодумців, а зам справи навчить. Церкву без ікон збудували на Хмельниччині у селі Іванківці. У візантійському стилі, витонченому, розкішному, з притаманними тільки йому банями – маківками. В Україні це тільки другий храм у такій манері. Подробиці в репортажі наших колег із Хмельницької філії Суспільного мовлення. Будували звичайну капличку, а звели майже унікальний храм. Нова церква в Іванківцях – зразок давнього візантійського стилю, витонченого та навіть трохи химерного. Носитиме вона ім'я відомого монаха, преподобного Афанасія Афонського, частинка мощей якого у ній же знаходиться. Місцеві кажуть, будівництво храму пов'язано саме із цим ченцем. Мовляв, побудувати його допомогло справжнє диво. Людина, якій лікарі відказалися лікувати, після молитви акафістів біля мощей Афанасія Афонського стала здоровою жінка, яка і є фундатором цього храму. Вона не бажає, щоб було сказано фамілію. Окрім того, коштами допомогли благодійники та віряни. Аби побудувати храм, знадобився лише рік. Тепер він може стати не тільки сільською окрасою, а й справжньою візитівкою Хмельниччини. Його незвичайність в тому, що він звичайний для раннього християнства, він звичайний для доби грецького, візантійського стилю. І цікаво в тому, що сільський храм в звичайному селі нашої ненької України, а така окраса. Відтепер у невеличких Іванківцях аж два православні храми Київського патріархату. Селяни задоволення не приховують. Нам приємно, що є дві церкви. Нова церква, то є добре, нравиться, все нормально. Старенькі люди мають десь прийти, трохи одихнути. Добротно, треба трошки, щоб більше зробили, ще було б лучше. Так що я що знаю, тут гарно зремонтували, трошки порядок зробили кругом. У свято Афанасія Афонського новозбудований храм освятили та відслужили першу службу. Преподобний Афанасій Афонський, моли Бога за нас. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Гарного вам настрою. Побачимось.